Вітаю вас! Родина переселенців з 4 дітьми може опинитися на вулиці. Тимчасове помешкання треба звільнити на вимогу господаря. У сім'ї є дитина з інвалідністю, батько покинув родину, а мати ледве зводить кінці з кінцями. Що може зробити спільно влада і громада? Намагатимемося з'ясувати в нашій програмі. А почнемо з відеоісторії Алли Саржевської та її 4 дітей. Це моя кухня. Вона маленька, але ми до неї звикли. Цю духовку я купила за ці гроші, що давали переселенські. Ми кілька місяців збирали з дітьми, тому що дітей багато і треба. Це мені також, як я була в лікарні, подарувала одна однокурсниця, щоб завжди було гаряча вода. Жінка показує свої меблі, холодильник та посуд. Розповідає, що як сюди приїхала, майже нічого не було. Така історія була і у спальних кімнатах. Каже, допомагали небайдужі. Восени 2014-го вирішила покинути батьківщину через початок обстрілів. На Прикарпатті колись навчалася сама, а 5 років тому одногрупниці допомогли із переїздом. Спочатку разом із дітьми жили у них. Пізніше запропонували їм переселитися у Березівку. Діти пішли у школу, потім в училище та університет і дуже швидко подорослі. Каже Алла Саржевська. Старші доглядають за меншими, прибирають та готують. Дочка Марія стипендії привозить додому солодощі. Спочатку було незвично, тепер вже привик, з однокласниками подружився. Хочеться залишитись, бо адаптувався. Це було трошки важко, бо спочатку в мене, дуже сильно говорив по-російськи. І, мало хто зі мною хотів спілкуватись. А зараз вже навчився і тепер не хочеться звідси їхати, бо звик. Я би хотів би просто будинок, щоб ми з нього не виїжджали, бо дуже важко переїжджати з місця на місце. Наймолодший син Геннадій хворіє з народження. Алла Саржевська влаштувала його у навчально-реабілітаційний центр в Івано-Франківську. Нещодавно жінка сама там почала працювати. 2 тижні тому приїхав власник будинку, який також більше не має де жити, і дав час сім'ї на виселення до 20 червня. Я мушу збирати речі. Сьогодні ще не 20 червня, але я розумію, що завжди, коли маю час, треба готуватися. Ми вже шафу звільнили, щоб хазяїн мав можливість свої речі скласти, він вже склав речі. Я трошки запутуюсь, тому що я поскладаю і забуваю. Діти сказали, що мені попідписують мішки, тому що тут зимові там курточки, тут толікові речі, тут гена нагору поставила, тому що саме більше потрібно. Мені потрібна довга хатка. Сусідка Оксана Римик розповідає, що сім'я Алли є дуже хороша і на вулиці уже до неї звикли. Купляла молоко, яйця купляла, були в мене. Не раз було так приносила, ніби давала їм просто, аби, якось було шкода. Сільський голова каже, сім'ї стараються допомагати кожного року. Бульба, закрутки, помідори, це все, що дає так. Ми допомогли ремонтом підлоги, дали їй диван, зробили так, щоб вона безкоштовно їздила в нашому сільському автобусі, було рішення виконкому. На даний момент в нас взагалі ніякого житла, щоб ми могли, наприклад, пристати чи переселенцям, чи, наприклад, другої категорії в нас немає. Нас навіть атошники наші, це що зараз мають, не всі мають будинки, і ми стараємося дати земельні ділянки під забудову. В управлінні соціального захисту сім'я перебуває на обліку як внутрішньо переміщена з листопада 2014 року. Загалом у Тисманицькому районі є 160 таких осіб, але питання з житлом виникло вперше. Ми знаємо про таку ситуацію і ми розсилали листи по сільських радах і головам ОТГ. На що була відповідь, що на квартирному обліку внутрішньо переміщених у них не перебуває ніхто, і житла придатного для проживання у них немає. Я їй пропонувала, щоб зверталася також, може хтось здає в оренду житло за невелику плату. Буде їй оформлена якась допомога, як малозабезпеченій сім'ї, чи вона там отримує по інвалідності, і щоб на якийсь термін, якесь житло на за невелику плату вона собі оформила. Ірина Андріїв, Роман Кочержук. Новини на Першому. Як можна вплинути на ситуацію з сім'єю Алли Саржевської, обговоримо в нашій студії із заступником директора Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації Степаном Микицеєм та волонтеркою активісткою громадської ініціативи «Добро починається з тебе» Ярославою Матусяк. Вітаю вас. Добрий вечір. Ярославо, саме ви і ваші колеги надали розголосу цій ситуації, яка є в цій родині. Власне, як все починалося?
Розкажіть, будь ласка. Про цю сім'ю ми дізналися від нашої спільної знайомої, від її співробітниці. Також інформація була на офіційній сторінці одного з волонтерів Івано-Франківська, яка теж старається допомогти знайти житло, так як і ми для цієї сім'ї, і збирають кошти для того, щоб або наймати житло на даний момент. Також потрібні цій сім'ї кошти на лікування, тому що мама хвора, тяжко хвора. Вона вже перенесла одну операцію, другу операцію її заборонили через те, що в неї слабке серце. Також для лікування збираємо кошти для лікування, для реабілітації її синочка молодшого. Він має розвиток, відстає у розвитку. Тому мама його... Хочемо донести до нашої держави, до нашого суспільства, до небайдужих людей, що ця сім'я за 5 років вона прижилася тут, Івано-Франківську. Її життя вже тут. Свою драму, свою таку трагедію вони вже пережили, переїжджаючи з рідного міста сюди, в Івано-Франківськ. Його, це місто їх прийняло. Діти навчаються зараз тут. Мама влаштувалася працювати разом коло молодшого синочка. Він зараз навчається в навчально-реабілітаційному центрі Івано-Франківська. Мама влаштувалася туди на роботу, щоб бути ближче коло сина. І хочу... Ми всіма силами, всіма небайдужими людьми, багато волонтерів знають вже про цю сім'ю. Всі намагаємося допомогти, але хочемо якогось сприяння від влади, щоб і вони нам допомогли знайти не тимчасове житло, а постійне житло для цієї сім'ї, щоб вони могли сказати, що це моя домівка, це мій рідний дім, і через рік, два чи п'ять років нас не попросять піти звідси. Влада сьогодні з нами. Степане Ярославовичу, що ви можете додати? От ваша колега говорила в сюжеті, які ще є можливості в департаменту соцполітики, власне, для такої родини, як Алла Саржевська? Перше хочу сказати, що обласна влада діє для завжди, особливо в останній час, було багато змін до програми, комплексної програми соціального захисту населення. І в тій програмі передбачається такий пункт покращення житлових умов окремим категоріям громадян. І буквально в січні було внесено зміни до цієї програми і додавлено деякі категорії. Ми починали, коли складали перший раз цю програму, то було лише три категорії населення, яким ми допомагали в покращенні житлових умов, а тепер вже в січні, наприклад, додавали ще декілька, в тому числі і сімей внутрішньо переселених осіб, переміщених осіб. Тобто ця сім'я, я так чув з сюжету, що вона знаходиться на обліку в Тисменському районному структурному підрозділі соціального захисту, вона підпадає під наші категорії згідно цієї програми. Тобто, і, власне, на що може розраховувати в цій ситуації, коли сім'я опинилася взагалі без житла? Зараз вони тут два варіанти. Перший волонтер каже, що хочуть постійне житло. Постійне житло – це підходить ця програма, але тут треба виконати декілька умов. Тобто ми в області не можемо всіх забезпечити житлом. Ну, обласного бюджету не вистачить для всіх громадян, що потребують покращення житлових умов. Тому ми ці пропозиції хочемо почути від місцевої влади. І в нас в порядку передбачено, що покращення житлових умов за кошти обласного бюджету здійснюється при умові співфінансування з місцевого бюджету. Тобто йдеться про Тисменницький районний так. бюджет? І чи про місцевий там Березівський, ну, будь-який, наприклад? Березівський чи Тисменницький районний для нас немає значення. Якщо чи Тисменницький районний, чи Березівський сільський буде співфінансувати придбання житла, то ми поможемо. Ми поможемо в 4 рази більше. Якщо вони виділять, наприклад, 100 тисяч, ми дамо 400. Вони виділять 20, ми дамо, відповідно, 80 тисяч. Ми практично всі звернення, які надходять з місць для покращення житлових умов категоріям, ну, я кажу, це є сім'ї з інвалідністю першої, другої групи,
потім сім'ї, де проживають більше двох інвалідів, багатодітні сім'ї, в яких виховується п'ять. Тобто фактично тут кілька пунктів. Тут і багатодітність, і дитина з інвалідністю, і внутрішньо переміщена особа. Тобто, хоча б один пункт підпадає, цього вже достатньо. Mm-hmm. Але друга умова – це повинно бути співфінансування mm-hmm. з місцевого бюджету. Ярослав, а зверталася Алла до департаменту соцполітики? Власне, з таким вам щось відомо? Так, я знаю, що вона зверталася до голови сільської ради, який надав документ, підтверджуючи тому, що немає наразі житла, які вони можуть надати цій сім'ї, чи тимчасово, чи на постійне, немає житла. На рахунок цього я перший раз чула за це співфінансування, і я думаю, що Алла теж не знайома з голова сільської. Тобто відтепер, почувши це, будете рухати це питання? Так, ми це будемо обговорювати, ми будемо рухатися в цьому напрямку, і я рада, що я це почула, ми ще спілкувалися до ефіру, і я рада, що я це почула, і ми знаємо хоча б, в якому напрямку нам рухатися, тому що ходила жінка, ходила Алла сама від одної інстанції до другої і писала багато заяв, звернень, але наразі немає нічого. Ні. Тобто ні в Тисманицькій РДА не сказали, що от ми готові дати якусь там частку, так? Так, Березівці нічого. Теж про це не вона говорили. Вона просила за житло, їм сказали, що наразі немає, вони в цьому не можуть допомогти. Але ніхто не сказав, що вона має право, наприклад, на таку пільгу, на такі... На купівлю за коштом держави. Держави. До цього сюжету наші глядачі залишились небайдужими, і навіть вже в дописах були пропозиції про те, що готові надати житло безкоштовно чи на якісь там мінімальних умовах. Оплати, дехто на якийсь обмежений період, дехто взагалі на непевний, тому що хтось продає житло, так? Так, що так. Про це відомо? Так, багато хто написали нам після вашого відеосюжету, так само після наших дописів в Фейсбуці, що готові прийняти сім'ю, але на деякий час. Є період 5 років, є період півроку, є невизначений. Так, як ви сказали, що люди продають житло. І сказали, ви можете жити тут, поки ми, поки не знайдемо покупця на це житло. Але це теж не вихід, тому що якщо там є, наприклад, потрібно підключити газ, підключити світло, зробити мінімальний якийсь ремонт в любій хаті, в будь-якому житлу, який нам запропонували. І якщо ми це зробимо, допоможемо сім'ї влаштувати все, і виникне через 5 років, виникне та сама ситуація, що попросять їх піти, і куди вони мають піти? Він не має куди звернутися. Ми в такому разі до пана Степана запитання. Якщо поки що ніякої ініціативи не було про співфінансування з нижчих рівнів, так, з Тисманиці чи з Березівки, якщо ж житло надається, там в оренду вони знаходять таке житло, чи тут якимось чином можна залучити державні кошти, там оплати оренди, наприклад? Є постанова Кабінету міністрів, тут це вона питання вирішує. Людина, яка із числа внутрішньопереміщених осіб покладає договір оренди з людьми, які здають в оренду житло, їм держава по нормативах відшкодовує. Дуже багато таких громадян у нас тут є в області, які користуються цими пільгами. Ну, там є певні, також треба здати певні документи, відповідати, що ти є малозабезпечений, що ти не маєш там доходів. Ну, якщо ця сім'я складається з кількох, то дітей, то там буде, я думаю, що там буде нормально все. І я не розумію, чому вона цим не користується. Ярославо, ще така була інформація, що в неї якісь там виникли проблеми, власне, з статусом внутрішньопереміщеної, що, мовляв, там ці території, де вона проживає, це містечко, так, там звільнено українською армією, і справді їй запропонували повертатись, так? Так, сказали, що вона може повертатися, так її село є звільненим. З неї зняли пільги переселенця. Також я хотіла за сюжет сказати, уточнити, що так, їм було надано безкоштовний проїзд, але це був безкоштовний проїзд у 2015 році. Від 2016 року сім'я платить за проїзд в транспорті. Тобто це не відповідає дійсності, що сказав сільський голова на даний момент? Так, з 2016 року вони платять за проїзд.
Ну, я хотіла це уточнити, тому що так, за переселенця, за малозабезпечення. Угу. Вона тільки зараз офіційно розлучилася з чоловіком. Через чоловік, батько сім'ї не приймав жодної участі, не допомагав сім'ї. Були такі ситуації, коли жінка лежала в лікарні під капельницями, чи молодший син був в лікарні, вона дзвонила, просила допомогти коштами, тому що немає до кого більше звернутися. Батько міг сказати, що я зараз не маю, через тиждень буду мати, там тобі перекину або віднійкувався. Зараз вона з ним офіційно розвелася, з чоловіком розвелася і зараз починає оформляти малозабезпечено через чоловікові доходи. Через те, що не було офіційно в шлюбі, вона не мала ні субсидії, не могла не мати ні субсидії, ні якісь пільги. Зараз вона почала цим всім займатися і почала збирати документи на малозабезпечену сім'ю. До цього часу вона їх не мала. Тобто ми зрозуміли, так, отримали інформацію? Допомогу переселенці теж їм зняли. Я не пам'ятаю, в якому році, коли було звільнене їхнє село. Сказали, що так, ви можете повертатися, але... Тобто тут фактично відпадає оцей пункт. Один пункт вже відпадає. Внутрішньо переміщена особа. То значить це все, що ви сказали, воно так, скасовується автоматично? Так. Так. І через що я говорю, що ми завжди, люди приходять до нас з зверненнями, говорять, ну, що вони підлягають це. Ми кажемо, добре, ми готові вас розглянути, ваші пропозиції, але дайте нам документи, і ми тоді тільки. І як починають приносити документи, то виходить набагато... Інша ситуація змінюється. Хоча тут справа. Далі якби залишається в силі те, що сім'я багатодітна, жінка, яка розлучилася, вона так, і я ще хотіла сказати, що її старша більше. Дочка має стипендію. Вона теж рахується як доходом. І це теж є обтяжує її становище. Не є багато. Не є багато, але вона казали, впливає. Вона впливає теж, і чи буде вона мати статус малозабезпеченої сім'ї, теж наразі не знаємо. А тим часом за ці дні ще з'явилось кілька подій. Зокрема, сьогодні отаки потрапила Алла до кабінету міського голови, точніше розмовляла з заступником. Ви були при цьому так. присутні. Послухаємо, що сказав заступник Івано-Франківського міського голови Микола Вітенко. Якщо говорити про вільні приміщення, так, то в нас станом на зараз фактично три кімнати є в гуртожитках. Власне, в контексті цієї людини, оскільки дійсно в неї досить таки непроста ситуація, так, ми розуміємо це, ми зараз будемо шукати юридичні механізми, щоб оцю кімнатку, гуртожитку спробувати їй надати. Кабінет міністрів свого часу прийняв це законодавство внутрішньо переміщених осіб, так, але як такої черги і там питання як законодавче регулювання, так і постановка на облік питання не врегульовано. За останні 4 роки я до 10 схожих ситуацій. Переважно люди якби, ну, самі себе знаходять, ми готові надати як тимчасове для відселенців, тобто у нас є три кімнати в готелі «Бандерштаб». Ярослава, ви були при цій розмові, власне, що ще ви почули? Ну, можу сказати, що ми для себе нічого нового не дізналися, тому що Алла 2 тижні тому була на прийомі в заступника. Ми хотіли попасти до мера міста. Будемо пробувати ще. Будемо пробувати в понеділок все-таки поспілкуватися ще з мером міста і надіюся, що він вислухає і зможе допомогти в чомусь цій сім'ї, допомогти в їхній ситуації, вирішенні цієї ситуації, тому що я вірю, що мусить бути якесь добре вирішення цього, тому що мені шкода і я надіюся, що дадуть якусь таку надію на краще життя, тому що з таким пережитим, вже прижившись тут, вони стикаються знову з новими проблемами. Досить того, що вони хворіють, у них є різні такі життєві обставини, так, і виникло це житло, ця ситуація підкосила сім'ю. І я надіюся від нашого мера, що він посприяє цій сім'ї, ну, посприяє цій ситуації, вирішення цьому. Те, що сказав заступник міського голови, для вас якось прояснило те,
ситуацію, пане Степане? Заступник сказав, то, що ну, на підставі тих документів, на підставі ті документи, які є, які діють чинне законодавство. І ну, я не знаю. Якщо зараз от ми відкинемо, так, тобто внутрішнє переміщення особи там, значить, вже сумнівно, так, але ну, уявімо, це є громадянка України, так, громадяни України, незалежно де вони проживають, але, скажімо, обставини такі, що вони вже приросли так, до цієї території, тому що тут діти вже обжилися і зрозуміло, що вони не планують звідси виїжджати. Але так як будь-яка родина, яка живе, наприклад, там споконвіку на Прикарпаття, вже часто люди звертаються також до вас. От, чи може тут йти мова про якусь призначення якоїсь такої ну, пристойної якоїсь соціальної допомоги, чи якоїсь там одноразової допомоги, наприклад, якщо вони отримують це житло, так, ну, в оренду візьмуть, чи в якесь там користування безкоштовне, щоб просто, наприклад, там зробити невеличкий ремонт, для цього потрібна якась більша сума. Якісь такі працюють у вас? У нас є одна комплексна програма соціального захисту населення в області, і в цій програмі передбачено дуже багато різних видатків. Але все залежить від того, якої категорії ця сім'я і для чого їй ці кошти. Ну, якщо, наприклад, на ремонт, у нас є передбачено і на ремонт. Але, знову ж таки, вона повинна підлягати певним категоріям. От, ну, у нас все робиться досить відкрито, прозоро. Наприклад, будь-який громадянин області може зайти на сайт чи обласної ради, чи обласної адміністрації, чи департаменту соцполітики. І, наприклад, по нашому питанню відкриваємо, заходимо на сайт облдержадміністрації, розпорядження від 24 квітня 2019 року номер 190 про затвердження порядку використання коштів обласного бюджету для поліпшення житлових умов окремих категорій мешканців області. І там все розписано, все, які категорії підлягають покращенню житлових умов за кошти обласного бюджету, які документи треба здати для цього, які суми коштів максимальні можуть бути виділені, там все пише. Більш, так, це більш детально. Щоб так детально не вникати, як обласна комплексна програма соціального захисту населення, її також на сайті обласної ради відкриваєш і там читаєш, на що є дуже багато видів різних допомог. І з державного бюджету, і з місцевого бюджету, але знову ж таки, до якої категорії належить громадянин, ну, особа, що звертає. А це для того, щоб це визначити, потрібно зібрати весь пакет документів, і, напевно, краще не на сайт, бо я не думаю, що пані Алла буде на сайті шукати, напевно, вона шукатиме якоїсь особистої зустрічі з вашими фахівцями. Ми приймаємо. Тож скажіть, куди звернутися. До нас може звертатися структурний підрозділ в Тисменницький район. Якщо є питання, вони хочуть в місті, то міський підрозділ соціального захисту. Будь-куди звертатися. Ну, міський підрозділ знаходиться на Грушевського, 23. Так? Для вас щось ясніше стало в цій ситуації, Ярослава? Ви вже маєте теж досвід чималий спілкування з такими родинами і допомагаєте їм? Досвід, іменно така ситуація, як з Аллою, ми стикнулися вперше. І ми надіємося, що буде хеппі-енд, і ми допоможемо їй. Наразі я хочу попросити всіх небайдужих допомогти їм фінансово, чи хтось, може, має хатинку коло Івано-Франківська, яка стоїть, і ви можете пустити сім'ю хоча б на деякий період часу, хоча б зараз, тому що зараз йдуть відлік день на дні, тому що от, в сюжеті сказано до 20 червня, а насправді вже два тижні проживає власник хати з сім'єю, тому до тижня часу сім'я має кудись переїхати. Якщо в когось є хатинка, куди ви можете пустити сім'ю, дуже, дуже будемо вдячні. Можливо, хтось знає, де можна орендувати житло за якусь таку символічну ціну, чи просто оплачуємо, можливо, щоб оплачувати тільки комунальні послуги. Ми будемо вдячні за всю інформацію, яку би ви могли надати, чи допомогу цій сім'ї. Не залишайтесь байдужими, тому що ніхто не знає, що чекає тебе завтра. Тому надіємося, що, я кажу, ще раз наголошую, що буде ці всі ситуації, як не, ну, завершення хороше.
Продовження? Так, завершення, продовження, так. Власне, що після розголосу вже і якась сума коштів зібралася, так? От сьогодні так, ну, відомо. Наразі ми збирали кошти на карточку Алли. Наразі зараз зібрано 6 тисяч гривень, 6200, так. Ми збирали на моїй сторінці Фейсбуку Ярослава Матусак, там є повністю історія про Аллу і висвітлена її карточка, банківська карточка, на яку можна перекидати кошти. Також хочу сказати, що на сайті благодійного проєкту «Янголи поруч» теж є відкрита банківський рахунок, я не знаю, як це правильно називається, збирають кошти також волонтер для цієї сім'ї. Так що можете, якщо, ну, дуже просимо допомогти фінансово і інформацією. Якщо вас зачепила ця історія під трансляцією у Фейсбуці, також пишіть свої коментарі, інформація, можливо, ви готові надати житло або поділитися коштами. А ми, в свою чергу, теж будемо стежити за розвитком цієї ситуації. І не забуваємо, що є соціальний департамент, в якому є просто багатезно різноманітних соціальних програм, які передбачають соціальний захист. Дякую, пане Степане, за цю інформацію. Завершуємо програму. Залишайтесь на каналі «Карпати» і хай щастить!